Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі побратими, військовослужбовці, офіцери та їхні сім'ї, дорогі друзі, вітаю вас всіх з Преображенням Господнім. Бажаю міцного здоров'я, Божого благословіння, щоб Господь окриляв вас своєю благодаттю і Божа Матір покривала своїм чесним амофором. Миру і злагоди вам, Божого благословіння, натхнення, єдності, терпіння, найшвидшої перемоги нам. Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому, зі святом вас, дорогі друзі!